Інна, як завжди наді мною знущалася в перебивці і під час музичних хроніків. Ти був, як не вщипнеш, ти працювати не будеш. Друзі, я хотів би зараз пам'ятаєте, ми проводили акцію конкурси від нашої редакції, коли оголошували конкурси серед дітлахів на малюнки їхньої сім'ї. Тоді переможцем став ось цей малюнок. Настя Лисенко. Так, Настя Лисенко, старша група, місто Миколаїв, дошкільний навчальний заклад, номер 85, світлячок. Подаруночок доміно Карлсон вже летить до неї. Отож, Карлсон, який живе на криші. Ось така в нас фотографія. Ось таке доміно отримує. Ми її вітаємо іще раз і нагадуємо, що долучайтеся до наших соціальних мереж. Там час від часу будемо оголошувати конкурси і дарувати призи їхнім учасникам цих конкурсів. І як вже помітили наші телеглядачі, до нас уже завітала гостя. Так, і так скромненько так споглядає на все, що тут відбувається, на те, як Інна знущається наді мною і просить зробити селфі. Інна, нарешті прийшла людина, яка може професійно фотографувати, і ти мене більше не будеш експлуатувати на 100%, тому що Вітя і так забитий тут, бігає від сюжету до сюжету, нервує. Тож ми раді представити вам нашу гостю, Катерина Галенко, фотограф. Вітаємо. Вітаємо тебе, Катя. Взагалі, як добралися? Нормально зранку? Хорошо, успішила. Починаючим фотографам хотілося б сьогодні, щоб ти дала деякі поради. Адже йде літо, пора фотосесій, їдеш за містом, бачиш, кожна людина фотографується у кожній травинці, коло кожної деревинки, коло кожного маку. Дивишся і думаєш, собі також хочеться, але не хочеться бути таким же самим однотипним, хочеться зробити гарну фотосесію. Скажу тобі по секрету, Савіцька зараз розповідала про себе. Де не трава, там і вона. Я поняла. Кожна травинка, в неї фотосесія з травинки. Але з маками немає. Боже, упущення. Отож, повернемося все ж таки до теми, тому що початківцям фотографам поради, але і я думаю, усі, хто мають фотоапарат, це також фотографи-початківці, хоч і аматори. Найчастіше, які взагалі помилки ти помічаєш, коли дивишся, наприклад, в соціальних мережах фотографії друзів, або ж просто переглядаючи фотографії. Тому що коли дивишся у дзеркало, така гарна, ну хоч зараз фотографуйся, сфотографувалась, дивишся і думаєш, щось у мені не так. Ну, это нужно работать с фотогеничностью. Я с этим работала лет 7. Старалась, чтобы я хорошо получалась на фотографиях. Иногда люди не узнают меня. Тож для цього необхідні спеціальні якісь курси, заняття? Курси возле зеркала. Крутись, ищи рабочую позу. До речі, я підтверджую 100%, тому що коли з Катериною познайомилися, це було приблизно десь 2 роки тому, да. І на фотографіях потім вживу, і коли ми зустрілися, я не впізнав. Такий, ти Катя? Да, я Катя. Не скажу, що гірше в житті, але просто абсолютно начебто дві різні людини. Це мой образ на фотографії, я передаю те, що хочу показати, я можу передати свою позу, своїм взглядом, і такого ж намагаюся добитися від своїх моделей. Хотілося б дізнатися, наскільки поза, погляд може змінити людину. Наприклад, сижу, я посміхаюся, а вийшла така, яка є в житті. А як зробити посмішку іншою? Тому що коли сам дивишся на себе в дзеркало, взагалі завжди красивий. Я людина, яка любить себе, і як би я на себе не дивилася, я для себе завжди красива. Як зрозуміти, що зробити треба погляд в інший бік, або якось повернутися, поставу? Ну, ти смотриш на себе в дзеркало. Подбираешь позу, которая тебе нравится, потом отворачиваешься и пытаешься повторить. Потом поворачиваешься опять и смотришь, получилось ли у тебя. И так 10 раз каждый день, пока у тебя не получится так, как ты хочешь. То есть ты можешь дойти до автоматизма, да, по сути. Да, абсолютно. А не будет что-то шаблонно, если, например, завчити несколько поз, знаешь, как-то мне подобается эта поза типа гравитация? Або там ще щось так, раз туди, в інший. Це проблема усіх дівчат. Або голова падає, притримуй, притримуй, притримуй голову. Да, це все тенденції такі. Є люди, які вибрали свою робочу позу і від неї не відклоняються. Стандарт. Рука здесь. Або зарядка. Ось здесь. Да, зарядка, ну, как бы все по стандарту. Я считаю, что надо в таких случаях экспериментировать, и ну, человек сам для себя выбирает. Вот. Я лично стараюсь, чтобы у моих моделей были позы разнообразные, и стараюсь, чтобы они открылись, потому что человек, когда естественный, он сам по себе красивый. Когда он напрягается перед фото, видит, что его снимают, он неестественный. Нахохлились все такие, так нас снимают, да? Да. И разница огромная, если ты смотришь просто впустую, вот, просто, или ты смотришь
как на кого-то важного для тебя. Вот именно этого я пытаюсь добиться. Не всегда это получается эти первые 5 минут, иногда для этого нужно 2 часа, смотря какая скромная модель, или она уже раскрепощенная. Mm-hmm. Вот с Витей мне было легко работать. Це було щось дещо, ми тоді зробили вже групову фотосесію. Да. Я зараз пропоную переглянути деякі твої роботи, подивитися на моделі, і, скажімо так, можливо, різноманіття цих поз допоможуть нашим телеглядачам підібрати щось для себе. Це моя любима модель, Яна. А я думала, ти про коника. І коник теж, це теж. Дійсно, мені подобається, що неймовірно так, як ти підбираєш, настільки світло. А взагалі, то не ти використовуєш додаткове світло чи? Ні, це все естественне освітлення, звісно, крім студійних фото. Це все експромт, всі образи абсолютно придумані вже на місці. Це взагалі шарфік, а не плаття, ну, якби, це все дуже спонтанно. Виходить враження, наче над ним чаклували, чаклували і чаклували. Вот, це фотопроект «Діти героїв». А, до речі, до нього також хотілося б ще повернутися. Це я. Ну, він вже пройшов. Так, у вас студія в Одесі. Це мій опит просто безцінний для мене. Просто асфальт. Вот. А фотка кльова. Фото в травишці. Ну, мені не нравится, тим не менее. Це теж літні фотосесії. Вот які образи нестандартні. Так, дійсно, дивишся на ці образи і розумієш, що багато упущено, і навіть у траві можна зробити гарне та да. якісне. Я більше скажу, удачний кадр можна зробити абсолютно везде, навіть возле гаража. Известний ненікласський фотограф робить фотографії дійсно просто возле стінки хрущовки. І люди к нему йдуть, і записуються за місяць вперед, і, ну, це просто всі поражаються його роботами, хоча просто фон – стінка. Какая-то, возможно, старая, ну, атмосферная. Чи є якісь заборони, коли фотографуєшся? Тому що іноді фотографуєшся, а в тебе або обличчя темне, або світло падає якось не так. Ну, чи є якісь ракурси, що необхідно стати саме так? Значить, нужно выбирать время для фотосессии. Это прежде всего или утро, что не очень, да, приятно утром вставать, не успеешь собраться. Ну, я думаю, лицо надо будет так гримировать некоторым людям, что... Да, или на закате. Что вообще идеально, свет падает идеально, кожа ровная, все супер, солнце не слепит, ты не щуришься, да, вот это, и нет вот этих теней под глазами, это важно. А чи не будет занадто темно? Коли нет, на закате, перед закатом. Вот, уже на закате будут интересные фотографии с силуэтами, это тоже можно так играться. Обыграть это все, да. Интересное творчество. А вообще какие-то табу существуют вот, в мире фотографии, среди фотографов, возможно, среди моделей? Ну, фотографы всегда учат выучить определенные правила, какие-то, например, правила композиции, золотое сечение, а потом говорят, отходите от них. Вот, нет правил. Забудьте то, чего вас навчали в школе, мы вас навчимо в университете іншого. Просто если ты знаешь уже что-то, ну, стандартное, ты можешь уже развиваться дальше в этой области. Но если ты не знаешь базовых вещей, куда ты пойдешь? Ну да. Нет дороги никуда. Вот, поэтому надо начинать сначала с чего-то, возможно, обычного, возможно, не того, чего ты хочешь. А потом уже переходить на что-то особенное, возможно, то, что не каждый поймет. Вот, начинающие фотографы, ну, этим грешат, что, возможно, что-то делают не так, не научаясь делать сначала обычные какие-то вещи, элементарный портрет, женский портрет, какой-то с каким-то смыслом. Нет смысла во многих фотографиях сейчас современных. Многие вообще боятся даже начинать фотографировать, просто потому что ВКонтакте... Очень сильная критика начинающих фотографов. Очень много пабликов, которые, ну, грубо говоря, это все дело приминают. И людям просто тяжело даже назвать себя фотографом. Ты не фотограф, у тебя просто есть зеркалка. Слышали, да, такое? Это сложно, но, в принципе, возможно, это провоцирует на более качественные материалы. Возможно. Возможно, наоборот, это убивает кого-то в каком-то талант, потому что не все люди активные, напористые. Есть очень скромные люди, но с талантом. Я бы очень хотела, чтобы все... научились как-то перебороть эти страхи, выходить из зоны комфорта, начинать фотографировать, напористо звать подруг, друзей, всех фотографировать, искать ракурсы, учиться, веселиться и без статического какого-то позирования. Любовь к кадру, когда у тебя появилась и когда ты поняла, что это вот твое? Мы с подружкой ходили после школы фотографироваться на телефон, 0,3 камера. Вот, и мне не понравилось, как я получилась.
Вот. И я поставила себе цель. Не засмущало то, что 0,3 камера, но... Да. Я поставила себе цель. Я должна хорошо получаться. В итоге работала над этим. Потом у меня была фотосессия на лагерном поле с очень хорошим фотографом. И как-то после этого она меня вдохновила на это. Вот это по ее примеру я решила, стоп, я хочу этим заниматься, мне это интересно. И в итоге что я начала делать? Я начала собирать на фотоаппарат. Изначально у меня был очень дешевый фотоаппарат. Буквально доходило до того, что ко мне приходили люди, у которых точно такой же, или даже лучше. Просто главное не техника. Если ты хочешь начать заниматься этим, техника не главное. Ты можешь классные фотки делать и на айфон. На престиже, это не важно. Вот. И у меня был стандартный объектив, стандартная камера, буквально любительская, туристическая, грубо говоря. Я на нее снимала и пыталась добиться того, чего я хотела. Буквально недавно, полгода назад, я купила себе профессиональный уже фотоаппарат, и с ним, конечно, гораздо легче. Хотя вроде как наоборот, любительская проще, а профессиональная сложнее, но нет. На самом деле легче. Наверное, просто легче людям, которые не разбираются, а люди, которые разбираются, им легче добиться того результата, который они желают. Да, да, именно так. Вот, поэтому я всем советую начинающим фотографам, которые хотят в этом деле развиваться, не гнаться за техникой. Особенно Canon 5D Mark III за 100 тысяч гривен и объективы 51.1.2, это тоже это излишество. Многие фотографы снимают на D7000 и не парятся, и получаются отличные кадры. Единственное, что я сейчас заметила, это люди при обработке фотографий их действительно портят. И забывают про правила композиции и золотого сечения. Это просто грехи для фотографа. Хотілося б дізнатися ще детальніше про ці гріхи, чого не потрібно робити при обробці фото. Тому що багато людей зробили фотографію, так, вона гарна, але чогось не вистачає. Оці фоторедактори ВКонтакті. І накладають фільтри, там трошки кольору, там трошки ще чогось, і виходить набагато гірше, але людина вважає, що в неї професіональна фотографія вийшла. Значит, не должно быть искажений на лице. Если добавлять, например, слишком много резкости, то появляются какие-то морщины, какая-то старость. Это сразу видно, что это непрофессионально. Потом какие-то с кривыми, если работать в фотошопе, яркость, контрастность, если проще говоря, то тоже появляются какие-то искажения, трава слишком яркая, пересвет какой-то, это все. Это все, в принципе, мелочи. Главное – смысл фотографии, ее идея. Это смысл показать какая-то красивая секси на пляже, или это смысл показать какая-то духовная, и ждешь мужа с моря, у меня была такая фотография. И смысл, вот что цепляет. Смысл – то, что запоминается, а не какая-то секси на пляже. Я пропоную трохи відволіктися, і повернемося ми до цієї теми знову ж таки, як фотографувати, яких правил допускає, до яких помилок допускаються люди, які не вміють професійно фотографувати. Я нагадую, що у нас в гостях Катерина Галенко, це фотограф, професійний фотограф, людина, яка робила першу мою фотосесію. Да, це була незабуваема фотосесія, навіть це була моя перша фотосесія в студії. Звісно, я тобі об этом не сказала, прости, Вітя, щоб ти не нервничав. Це мій совет, уверенность в себе. Ніколи не заставляйте нервничать клієнта і модель, тому що вона буде переживати. Коли я перший раз фотографувала взагалі, я сказала, у мене опыт полгода. И она такая, полгода, а у тебя уже такие классные фотки? Я такая, да, а у меня там опыт был 2 недели. Просто это не для того, чтобы обмануть, а для того, чтобы успокоить. Была какая-то уверенность у клиента, что так, с профессионалом ты спілкуешься. Надеюсь, на профессионал, потому что мне тогда все понравилось. И еще досі у меня архив сберегается там. Мы уверены, что после того, как наша гостя надала поради нашим телеглядачам и майбутнім початківцям фотографам, дійсно в Миколаєві побільше гарних та якісних фото. Я пропоную тобі зробити це певною рубрикою, що тижня, можливо, приходити до нас в ефір та поділитися своїм опытом. Так, майстерністю своєю. Отож, друзі, чекайте Катерину щотижня. Я думаю, що в середу або в п'ятницю ми будемо її запрошувати, тому готуйте свої фотоапарати, телефони, будемо прямо в прямому ефірі вчитися правильно фотографувати.